Інспектор з паркування Вадим Лижник розповідає, зараз працюють в центральній частині міста, де рухається громадський транспорт і де неправильно припарковані автівки можуть перешкоджати руху. Вулиця Соборна, вулиця Вайсера, вулиця Подільська, вулиця Грушевського. Ну, насамперед, знову ж таки, центральна частина міста, де рухається громадський транспорт. Ми стараємося якомога найбільше тут приділяти часу. Якщо автомобіль припаркований в недозволеному місці, інспектор фіксує правопорушення, друкує та залишає повідомлення на лобовому склі, заносить автомобіль в базу даних та відправляє постанову рекомендованим листом власнику автомобіля. Водій, який порушив правила дорожнього руху, має відповідно до чинного законодавства право сплатити пільгових 50% від суми, яка зазначена в повідомленні під словочисником на лобовому склі. Тобто, якщо штраф відповідно статті 122 частини першої, це 340 гривень штрафу, то на протязі 10 днів можна заплатити 170 гривень штрафу. Сплатити повну суму штрафу водій має від 10 до 30 днів, додає інспектор. На протязі місяця не сплачують повну суму, то передаємо на виконавчу службу і далі займається справою виконавча служба. Там вже йде подвоєний штраф, тобто вже буде 680 плюс виконавчі витрати. Наголошує, штраф слід сплачувати за номером, який виписали на повідомленні. Якщо водій знаходиться в автівці, інспектор дає попередження і просить від'їхати. Тоді протокол не складається. Водій Ярослав каже, приїхав до центру у справах. Заїжджав, шукав, де припаркуватись, на знак не звернув уваги. З того боку знав, що не можна паркуватись, там не дивився, з цього ж не звернув уваги. Оскільки водій покидає місце без перешкод, штраф йому не виписують. Виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Сергій Шепурев каже, повноцінну роботу зі складання протоколів інспекція розпочала з 1 вересня. З цього часу інспектори склали 90 протоколів, з них 36 вже сплачено. Хочеться зауважити, що з розумінням вже відносяться люди в сфері паркування. Ми відпрацювали певний період по вулиці Соборній. Це вулиця у нас була найбільше навантажена для громадського транспорту. Були найбільші перешкоди саме для руху електротранспорту по вулиці Соборній на відрізку від вулиці Подільської до вулиці Староміській. Сьогодні вже спостерігається на порядок менше. Сергій Шепурев додає, поки працює двоє інспекторів і охоплюють центральну частину міста. З часом планують розширення штату для контролю по всьому місту. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.